Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальний захист бездомних громадян. У нас в студії начальник відділу організації та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Олена Кірова. Олена Борисівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студії похвилюватись. І тема нашого сьогоднішнього хвилювання – соціальний захист бездомних громадян. Олена Борисівна, ми зустрічались з вами не так вже давно, так? Так. І ми теж хвилювались про соціальний захист бездомних громадян, адже саме ця категорія населення, про яку піклуєтесь саме ви, так? Так. І, будь ласка, тоді ми хвилювалися, і зараз теж хвилюємось, тому що бездомні громадяни, на жаль, сьогодні продовжують існувати в нашому суспільстві. А взагалі, що таке є бездомність? Ну, є якесь визначення цього явища? Дійсно. Значить, як ви бачите, і наші миколаївці, жителі області іноді бачать біля теплотрас, на людей, біля мусорозбірників, людей, які жебракують, які займаються збіром тих непотрібів, які викидують. Тобто сміття на мусор, от, але вони рищуть в цих коробках, шукають, харчуються цією їжею, одягають одяг, який є і який вони можуть підібрати. Це у них такий спосіб життя, і тому таких людей з кожним роком становиться ще більше і більше. От, але ми, держава, бачачи цю проблему, прагне вирішити її за допомогою всіх зацікавлених організацій, які можуть вирішувати і повинні вирішувати цю проблему, щоб поруч з нами були люди, які активно приймали участь у суспільстві, могли вести здоровий спосіб життя, тобто не втрачати своє обличчя, яке воно у нього було і раніше. Тому є такий закон України про соціальний захист бездомних осіб і безпритульних дітей. Тобто це цілий закон? Да, закон України. І цей закон, він регулює права відносини держави, суспільства і цих людей, які приймають участь у вирішенні життя саме цих категорій населення. Бездомність – це соціальне становище, зумовлене відсутністю у людини будь-якого житла, призначеного та придатного для проживання. Тому людина, яка, я вже говорила, вона мешкає на вулиці, на горищі, на даху, на теплотрасі, в підвалах, у наших під'їздах, така людина знаходиться в стані бездомності. І якщо в неї немає житла, бо деякі люди мають житло, але їм подобається так вести такий спосіб життя. Тобто вони мають життя, але вони жебракують і вони бродять по вулицям, нібито вони бездомні. Нібито бездомні. Це незважаючи на те, що вони мають житло. Да, які мають, це безпритульні люди. А ці, які жебракують і не мають житла, це люди, бездомні люди, які знаходяться в стадії бездомності. Це поняття визначено законом України про основи соціального захисту бездомних осіб і безпритульних дітей. І тому держава, вона визначає, що всі зацікавлені організації, це і органи соціального захисту, це і освіта, і ви, значить, ті органи, які ведуть просвітницьку діяльність, і школи, і, значить, дитячі заклади, і поліція, і прокуратура, юстиція, і громадські організації, всі повинні працювати разом для того, щоб поліпшити становище цих людей і знайти певні шляхи вирішення цієї ситуації, створити необхідні можливості для того, щоб людина почувала себе захищеною і могла спрямувати своє значення у суспільство, була не покинутою, підтриманою товариством, суспільством, для того, щоб вона вела активний спосіб життя і була корисна суспільству.
Олена Борисівна, а будь ласка, хто в області взагалі, наприклад, в нашій Миколаївській області, займається питанням та організації роботи з бездомними? Довгий час вирішувалось, хто ж саме буде займатися питаннями. Хто ж візьме на себе таку відповідальність? Таку відповідальність. І було вирішено, що таку ношу, такий хрест буде нести Міністерство соціальної політики України, яке буде моніторити ситуацію щодо вирішення питань соціального захисту бездомних осіб. Тобто знати, яка робота проводиться, спрямовувати заходи щодо поліпшення цієї ситуації в регіонах. І тому сьогодні в нашій області Департамент соціального захисту населення моніторить цю ситуацію, яка проводиться в області для вирішення питання бездомних осіб. І хочу сказати, що у нас в області, відповідно до рішення сесії обласної ради в грудні 2016 року, була прийнята обласна комплексна програма соціального захисту «Турбота», яка охоплює окремі категорії населення, тобто самі незахищені категорії населення, серед яких є і одинокі, і одинокопроживаючі, і інваліди, і учасники АТО, і внутрішні переміщені особи, в тому числі є такий розділ, який присвячений і питанню підтримки і вирішенню питань бездомних осіб. І тому в цих заходах передбачено заходи щодо створення закладів для бездомних осіб, проведення певних видів робіт для того, щоб поліпшити ситуацію, соціальний захист бездомних осіб, особливо в осінньо-зимовий період, про який, мабуть, ми сьогодні будемо говорити, це і просвітницька робота, це і попередження такого стану бездомності, бо є окремі категорії населення, які можуть перебувати в групі ризику і стати бездомними особами. Тому дуже важливо, щоб вони не потрапили в категорію бездомних, не залишились без житла і були під прицілом нашої громадськості, громадських організацій, осіб, які поруч з ними проживають. Тобто, щоб людина не залишилася на самоті, без житла і була на вулиці. Тому всі ці заходи, вони разом спрямовані на те, щоб не ухудшити цю ситуацію, а навпаки покращити стан цієї роботи. А скажіть, будь ласка, Олена Борисівна, яка категорія населення громадян наших відноситься саме до категорії ризику? Якщо так от розуміти, то до категорії ризику відносяться люди, це одинокі, одиноко проживаючі громадяни. Тобто ми знаємо з вами, що багато таких випадків, коли людина самотня, до неї хтось приходить, проводить з нею роботу, і людина залишається без житла. Тому це дуже актуально в сьогоднішній час, і треба бути уважним, коли приходять якісь такі люди, іноді вони представляються не тими, хто вони є, і тому сусіди... Зачастую вони представляються саме соціальними робітниками, соціальними людьми, можливо, і вони пропонують скласти якусь угоду, так? Ходять в довіру. Може і так. Але соціальні працівники, соціальні робітники, які приходять до одиноких, одиноко проживаючих громадян, яких ми сьогодні обслуговуємо, вони мають свої посвідчення. Тому і підопічні, вони завжди знають, що до неї приходить ось такий соціальний робітник. Тобто, коли людина приймається на обслуговування, її знайомлять з соціальним робітником, який буде приходити, визначається час, дні, коли він приходить. Тобто людина знайомиться, вона знає, що сьогодні до неї буде приходити Таня. І вона з нею знайомиться, підбирає такі риси, які будуть їх пов'язувати, щоб не було конфліктів, знає час, день, коли вона прийде. І таким чином попереджується такі випадки, коли приходять незнайомі люди. Тобто, зараз дуже уважний момент, Олена Борисівна, соціальний робітник не може прийти раптом.
Не може прийти раптом. Повинна бути спочатку договір. Дійсно. І домовитись, попередити, що прийде такий працівник, і тільки після цього людина на нього чекає. Да. Якщо А якщо приходить раптом, то тоді це не соціальний працівник. Треба завжди бути обережними. Треба запитати у людини, хто це, подивитись його посвідчення. Якщо це соціальні робітники чи працівники, вони мають посвідчення. Вони приходять з тими людьми, яких вони вже знають. Наприклад, із представниками ветеранської організації ЖЕКам. Вони вже вони сталкувались на своєму житті, і люди один одного знають. Особливо це стосується в селі. У місті Миколаєві наші завідуючі відділенням, вони по телефону спілкуються, вони зустрічаються неодноразово. Коли приймається, людина пише заяву для того, щоб стати на обслуговування, вони з нею зустрічаються, визначають її потреби. Тобто ведуть таку роботу, яка... не може прийматися як шахрайство, бо вони ведуть себе так, як потрібно, визначають потреби, є у нас певні заяви, тобто професійно, але не для того, щоб цю людину залишити без житла. І я хочу сказати щодо договору. Да, з людиною складається договір, але людина бачить цей договір, вона підписує його, копія договору надається підопічному, якого буду обслуговувати це. В договорі це форма затверджена Міністерством соціальної політики, тобто людина сама має на руках цей копію цього договору, план індивідуальний, який з яким до неї будуть приходити і відносно до якого людина буде надавати послуги, обслуговувати. Тобто, з нашої сторони, ми завжди ведемо себе ви дуже уважно. Уважно спостерігаєте. Да. Угу. Крім одиноких людей, ще до групи ризику відносяться і особи з психічними розладами. Зараз їх багато. Це теж група ризику, теж так? Теж група ризику. Психічно хворі. Тому іноді ми бачимо цих людей, і це об'єкт для шахрайства іноді. Тому ми теж говоримо про те, що треба бути обережними і працювати правоохоронним органам, органам опіки, а також нотаріату, органам юстиції, для того, щоб такі випадки не були. Тому нотаріусам треба бути дуже обережними, щоб це... Такі випадки, хоча випадки шахрайства. Такі випадки, так. Крім того, це люди, які не мають житла, вони проживають на квартирах, в орендованому житлі. Тобто сьогодні вони сплачують за оренду, а завтра вони можуть бути вже на вулиці. Тому, не маючи житла, вони становляться бездомними особами. Тобто це теж категорія населення. Крім того, є діти. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Це теж група ризику, але є служба у справах дітей, які піклуються саме цією проблемою. Є опікунські ради, і для дітей, і для дорослих є такі ж також опікунські ради, які визначають опікунів, піклувальників і контролюють стан, в якому проживають ці особи, а також в якому стані знаходиться їх житло, для того, щоб попередити ці випадки відчуження житла. І також завжди у нас є пропозиції правоохоронних органів, щоб виступити перед нашими працівниками органів соціального захисту, що треба робити для того, щоб попередити шахрайство серед цих категорій населення, яку вести просвітницьку роботу серед цих категорій населення, які вони обслуговують і які приходять до органів соціального захисту населення для того, щоб отримати субсидію, державні допомоги, крім того, отримати послуги соціальні. Тобто, якщо людина обслуговується у нас на обслуговуванні, то ми можемо бачити, що з нею все добре, тобто втручатися в ці ситуації, щоб це попередити. А які ще профілактичні заходи, які можуть попередити бездомність серед людей похилого віку? Профілактичні. Крім тих, що ви зараз зазначили. Крім тих заходів, я хочу сказати, що крім надання державних допомог, субсидій,
Ми пропонуємо людині отримати соціальні послуги. У нас 23 територіальних центри соціального обслуговування, два центри, які сьогодні створені в об'єднаних територіальних громадах. Це Веселинівський селищній громаді. І крім того, в Новій Одесі створений центр надання соціальних послуг. Тобто людина може звернутися за отриманням того чи іншого вида послуг і написати заяву, і вона буде отримувати ці послуги. Крім того, у нас є при терцентрах створено 20 відділень стаціонарного догляду, в яких на сьогодні проживає біля 400 осіб. І якщо людина потребує влаштування її до міні-будинку-інтернату, це майже міні-будинку-інтернату, і на території свого району, вона може проживати, якщо є медичні показання, що вона потребує постійного стороннього догляду. Якщо вона одинока, то вона отримує безкоштовні послуги. Якщо одинока проживаюча особа, в неї є діти або чоловік, муж, який відповідно до чинного законодавства повинен надавати їй послуги, то людина може бути взята на платне обслуговування. Крім того, 29 відділень допомоги вдома обслуговують вдома біля, навіть більш 6 тисяч одиноких і одиноко проживаючих осіб. Тобто кожного дня приходить соціальний робітник до них додому, але відповідно до законодавства він може їх відвідувати, якщо це п'ята група, це ліжкохворі, це кожного дня, крім суботи і неділі. А якщо це людина з третьої групи, не рідше два рази на тиждень, з четвертої групи рухової активності, три рази на тиждень. Тобто і бачити стан її здоров'я, і в якому стані знаходиться людина. А є установи, які працюють цілодобово? Цілодобово у нас працює стаціонарні відділення, 20 стаціонарних відділень. Вони знаходяться в усіх містах та районах області, крім міста Очакова і міста Вознесенська. І крім того, у нас в системі соціального захисту населення є 10 будинків-інтернатів. Серед них два геріатричного профіля, тобто це для людей похилого віку, 8 психоневрологічних, і серед них один дитячий. Дитячий будинок-інтернат для хлопчиків 3-4 профілю в селі Степове Миколаївського району. Тобто і сьогодні у нас існує черга для влаштування до будинків-інтернатів. Для черга? Черга для психохроніків, для чоловіків 47 осіб. Тобто збільшилась кількість людей, які саме на психічні захворювання? Так, саме на таку категорію населення, саме психічні, психоневрологічні інтернати для чоловіків. Але сьогодні проводиться робота щодо оптимізації мережі цих закладів, реформування інтернатних установ, тобто це стратегія розвитку системи соціальних послуг на Україні, в тому числі і Миколаївській області. Сьогодні в умовах децентралізації створюються об'єднані територіальні громади, які відповідно до чинного законодавства і відповідно до потреби можуть створювати у себе на території сільської ради, селищної ради такі міні-будиночки-інтернати, відкривати при існуючих структурах відділення денного перебування, тобто міні-дитячі садочки, але це можуть бути для дорослих, так і для дітей. Тобто вони побули, а потім прийшли до себе додому. Вважається, що отримання соціальних послуг саме на території, де вони проживають, сьогодні є актуальним. Тому така робота у нас зараз проводиться і в подальшому буде проводитись. Олена Борисівна, будь ласка, наближаються холода, наближається зима, і звичайно, що дуже велика проблема, щоб люди не замерзали на вулицях. І ви, я знаю, вже готуєтесь до цього заздалегідь. Так, дійсно. У нас залишилось кілька хвилин. Кілька хвилин. Я хочу сказати, стигнемо. Що так, крім того, що дійсно у нас є такі заклади для бездомних осіб в Миколаївській області. Це центр обліку бездомних осіб, до якого з початку року звернулось 340 осіб і 306 осіб зареєстровано. Тобто за адресою центра отримали реєстрацію 306 осіб. Значить, влаштовано до будинків-інтернатів 6 осіб. І у нас працює в місті Миколаєві міський центр реінтеграції бездомних осіб на Кругової 47. В ньому отримали
послугу проживання 204 особи, направлено до лікарень 40 осіб. Крім того, центр проводить рейди соціального патрулювання, тобто знаходять таких осіб і проводять з ними відповідну роботу, відновлюють документи, влаштовують їх до будинків інтернатів або до міського центру реінтеграції бездомних осіб. І також надають матеріальну допомогу для того, щоб і допомагають у встановленні документів, паспортів, свідоцтв, крім того, отримання пенсій, допомагають отримання державних допомог, якщо немає можливості законодавчих підстав для отримання пенсії. Крім того, при центру реінтеграції є відділення обліку бездомних осіб, яке також займається реєстрацією осіб, які проживають в центрі реінтеграції бездомних осіб міста Миколаєва, і проводить з ними відповідну роботу. З настанням морозів, холодів, я хочу сказати, що зараз готується розпорядження Миколаївського міського голови, виконуючи обов'язки, так, про відкриття в місті Миколаєві пункту цілодобового обігріву. Раніше він працював у нас, і ми сподіваємося, що в цьому він році... Він був один на ціле місто, так? На ціле місто, так. Ну, це ж мало. Але слава Богу, що є, що хоча б він? Хоча б він, да. В ньому проживало біля 130-129 осіб, але зараз розглядається це питання, щоб він працював. Крім того, з настання морозів до мінус, якщо буде мінус 5, вирішили, то будуть працювати значить, пункти гарячого харчування та роздачі теплого одягу при територіальних центрах міста Миколаєва в 4 районах міста Миколаєва. Це що стосується міста Миколаєва. В містах та районах області буде працювати 256 груп соціального патрулювання. Тобто є такий наказ Міністерства соціальної політики про проведення соціального патрулювання. Вони складають графіки, коли вони виходять, склади, яким чином вони будуть, чи автотранспортом, чи пішим ходом, виявляти цих людей, складати картки, виявляти, що це за особи, якщо це бездомні чи безпритульні, вирішувати їх питання соціального захисту і допомагати, щоб вони не замерзли саме в цей осінньо-зимовий період. Крім того, буде 275 пунктів обігріву. Крім того, 6 кімнат нічного перебування при територіальних центрах 6 районів та міст області. І 2 кімнати перебування – це при церквах у місті Первомайську і Кривозерському районі. Тобто таку роботу ми будемо проводити. Крім того, при лікарнях є палати, і які, ну, завжди лікарні, якщо попадає людина, вона проводить з ним відповідну роботу, надає необхідну допомогу, і там також перебувають люди, які не мають постійного місця проживання на певний період. І наші заклади для бездомних, центр обліку бездомних, центр реінтеграції бездомних проводять супровід таких осіб, які перебувають в обласних лікарнях, а в районах – це які в районних лікарнях. За час перебування людини в лікарні вони встановлюють її особу, узнають, є в неї документи. А хто цим займається? Лікарі? В них же немає часу, щоб... Лікарі, вони тільки лікують, але приходять в кожному управлінні соціального захисту населення, є відповідальна особа за роботу з бездомними і звільненими з місць позбавлення. Тобто, якщо до лікарні потрапила така людина, вона лікарі повідомляють, так, і приходить соціальний робітник і вже займається цим. Так, соціальний працівник приходить і вирішує питання, хто це особа, чи є в неї родичі. А якщо неможливо вирішити і встановити особистість цієї особи? Встановлюють разом з правоохоронними органами. Якщо у людини немає паспорту, значить, встановлюють їй документи. Якщо потрібно, бо іноді люди без ніг, без кінцівок, то встановлюють їй групу інвалідності. І поки вона перебуває у лікарні, у лікарняному закладі, значить, вирішується питання складання необхідних документів для влаштування її до будинку інтернату, якщо є потреба в цьому. Безкоштовно? Так, безкоштовно. Олена Борисівна, у нас залишилось 2 хвилини. Будь ласка, на що б ви хотіли б звернути увагу наших глядачів в першу чергу? Адже бездомні нас не дивляться, в них немає телевізорів, тому що в них немає і власного будинку.
Але нас дивляться глядачі, які, можливо, можуть чимось допомогти бездомним. Будь ласка. Я хочу сказати, що бездомними людьми іноді становляться в результаті пожежі, втрати житла, шахрайства. І треба не бути байдужими до них, бо вони колись були людьми, такими, як і всі. І тому, якщо є можливість допомогти їм, тим, хто може і одежею, може і продуктами харчування. Якщо надати їм пораду, звернутися до органів соціального захисту, до центрів обліку бездомних громадян, це Ілька Барщака 5, бувша Каларова 5, або до Кругова 47, це центр реінтеграції. Кругова 47, центр реінтеграції бездомних громадян. А також зараз ви можете звернутися до органів соціального захисту і надати свою допомогу, наприклад, одежею, бувши в ужитку, чи яка у вас раніше була тепла одежа, яку можна ще передати цим людям і тим людям, які опинили складних життєвих обставинах, для того, щоб їх підтримати. Крім того, для цих пунктів гарячого харчування також необхідні і продукти харчування, які наші підприємці можуть надати допомогу. І таким чином ми допоможемо цим категоріям населення пережити осінньо-зимовий період. Усі разом. Усі разом. Спасибі вам, Олена Борисівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про соціальний захист бездомних громадян разом з начальником відділу організації та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Кіровою Оленою. І, як то кажуть, чужої біди не буває. Ми з вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.